Де службове розслідування? Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день за кермом був, коли зупинили цей водій, мій водій, і він був тверезий. Вони приходили медика і механіка, що кондуктор. Потім чомусь вияснюється, що це був кондуктор, і він був цей, випивший. Оскільки я зараз провожу службове розслідування, я, звичайно, їх вже двох звільнив, але я провожу службове розслідування. Чому так сталося? Тобто вони приходили медика, врача, все нормально, лікаря, все нормально. Мене всі приходять. Тут якась несостиковка, що я не можу до кінця зрозуміти. Ну ми розберемося обов'язково, таких випадків більше не буде.